Антиукраїнські блогери хайпують. Хейт проти України завжди викликав найбільше обурення серед громадян. І блогери це прекрасно знають. Аби потрапити у скандал і набити собі підписників, вони не гребують навіть понівечити український паспорт чи державний герб. Однак за таку ганебну славу завжди доводиться вибачатись. Вони спалюють українські паспорти. А тепер ось так. Підпалюють і нівечать державні прапори. Ловлять хайп, накручують підписників і нівелюють всю важливість державної символіки. Зачем ти це робиш, дурочка? Це 15-річна школярка з Кам'янська на Дніпропетровщині. У місцевому парку дівчина підпалила запальничкою невеличкий прапорець України. Ну, це не мій флаг, все одно. Це флаг твоєї країни, так-то. Відео розлетіло з соцмережами. Після розголосу дівчину виключили з модельної школи. В агенції заявили, що така поведінка неприпустима. Поліція відкрила кримінальне провадження за наругу над державними символами. Та оскільки дівчині ще немає 16 років, жодне покарання їй не загрожує. Відповідатимуть батьки. Я сожалію своїм поступки, то, що сьогодні було по флагам. А це вже інша історія. Дві дівчини спалили футболку з національним гербом нашої країни. На ролику видно, як двоє дівчат 15-16 років намагаються спалити футболку із гербом України. Одна з підлітків її тримає, інша намагається підпалити за допомогою сірників. Школярки знімали відео підпалу, яке згодом одна з них завантажила на свою сторінку у соцмережі. Та ти не розумієш, що це мені п***й на цей герб? Типа, це футболка була моєго бившого, мені боляче на ній. Смотреть, то що там герб. Ну герб і герб. Ти знаєш, скільки баб її переносила. Незадоволені підписники обурились, що дівчина зазіхнула на національний герб. Згодом школярка таки вибачилась за свій вчинок. Я прошу іскренні звинення за те, що спалила футболку з гербом України. А от харків'янка, у якої виникли проблеми з виїздом на відпочинок, демонстративно жбурнула закордонні паспорти і вилаяла Україну. Ми реально сьогодні не улетіли, не змогли улетіти по определеним причинам українського законодавства. Діти повторили за дорослою. Країна, спасіба, іди-ка ти в ж... А ну-ка, Поліція вручила жінці адмінпротоколи за неналежне виховання дітей і за дрібне хуліганство. Вам зрозуміло, за що складається протокол? Так, зрозуміло. З протоколами ознайомлено, мені все зрозуміло. В дальнішому обов'язують подобного не повторюватися. Відповідно до Кримінального кодексу України, публічна наруга над державним прапором, гербом або гімном України карається штрафом або позбавленням волі. Від 17 до 68 тисяч гривень або арештом на строк до 6 місяців або позбавленням волі на строк до 3 років. Однак горе блогерів це не зупиняє. Вони невтомно вляпуються в подібні історії, а потім налякані, ображені, всі як один вибачаються. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.